просто мене бісить гончар. Постійно намагається мене посунути, принизити. Казати, що він тут головний. Вітя, ти вже давно працюєш у нашій лікарні. У тебе своє відділення. А він хто? Звичайний лікар? Ну як він може тебе посунути? Та він вже це робить. Дивно, що ти цього не помічаєш. Єдине, чому тебе посунув гончар, це увага Олени. Ти навмисно це робиш? Щоб дратувати мене? Та не хочу я тебе дратувати. Я за тебе кому завгодно горло перегризу. Що, справді перегризеш? Навіть гончару? Якщо гончар справді стане на твоєму шляху, я допоможу тобі його прибрати. Добрий ранок. Так добре прокидатися разом. Я би хотів так прокидатися щоранку. Давай жити разом. Мені дуже з тобою добре. Але я боюся спільного пункту. Знаєш, що буває, коли двоє незалежних людей починають чекати одну територію? Це якщо територія початкова, а твоя чи моя. Я пропоную почати з чистого листа. Я знайду нам нове житло. Місця вистачило усім нам, ми людям. Що скажеш? Мама, а як робити омлет? Ми з Таною готуємо сніданок. Зараз це зробимо разом. То я шукаю нам нове спільне житло. Ти не проти? Я уточнила, можна не на 8, навіть раніше, на 7. О, тоді поїдемо одразу після роботи. Намовилась. Ліда теж із нами, я з нею вже поговорила. Угу, добре. Лесь, які плани на вечір? Я подумав, можу... Вибач, Андрію, але вечір у мене сьогодні вже зайнятий. Мені ревнувати? Ні. Просто у мене спільна справа з Оляною Лідою. Ми ще вчора домовились. То, може, перенесеш заради мене? Ні, я вже пообіцяла дівчатам. З тобою іншим разом домовилась. Ок. Ну, ок. Іншим разом. Іншим разом. Піарного напряму працюю. У нас різко збільшилась кількість звернень, дзвінків, листів, запису на прийом. Головне, щоб ці запити перетворювалися на картки пацієнтів і пацієнтів. Багато хто хотів би скористатися нашими послугами, але знаходиться далеко від Києва. Якби ми були ближче. Ми не можемо відкривати філії по всій країні. Але можемо сформувати мобільну бригаду для відбору біологічного матеріалу на місцях і сформувати графік виїзду по областях із захопленням усіх районів. Таким чином ми значно збільшимо потік пацієнтів і пацієнток. Слушна думка. То ви даєте добро на цю ініціативу? Я обговорюю її з керівництвом і тоді вирішимо. Тимофій Васильович, добрий день. Я маю одну тему для обговорення. Коли можна з вами зв'язатися, щоб поговорити спокійно? Ви самі подзвоните. Добре, дякую. Чекатиму. Мені потрібен список молодшого медперсоналу і графіки чергувань за останній місяць. Терміново? Протягом дня. Хочу сформувати теоретичну першу пілотну групу для виїзду по областях для відбору біологічного матеріалу. Відрядження? Цікаво. Я б теж поїхала. Поки це лише теорія, коли дійде до практики, обговоримо. Добрий день. Добрий.
Я без попереднього запису, мені дуже потрібна консультація лікаря-гінеколога. Вибачте, але зараз немає вільних лікарів. Можу записати вас на інший день. А сьогодні ніяк не вийти. Будь ласка, це дуже важливо. Я можу вас прийняти. Ходімо. Ліда, слухай, у мого друга сьогодні день народження. От, він живе за містом і робить таку невеличку вечірку у себе вдома. Типу, як для своїх. Поїдеш зі мною? Макс, вибач, але в мене вже інші плани. Ну, то, може, ти їх скасуєш. Ну, там буде класно. Вогнище, шашлик, ну і я. Звучить дуже заманливо, але, на жаль, в мене не вийде. Я вже пообіцяла Лесі і Уляні. У нас спільна справа після роботи. То для тебе Уляна і Леся важливіше, ніж я, так? Питання настільки дурне, що я навіть не збираюсь на нього відповідати. Ліда, ну? Що я знову сказав не так? Це моя друга вагітність. Я дуже хочу дитину. Після позитивного тесту одразу пішла до гінеколога в районну поліклініку і стала на облік. Який у вас зараз тиждень? 14-й. А, ось. Ось моя карта, всі аналізи і обстеження. Все плюс-мінус в межах норми. Що вас хвилює? Ну, я вчора була на ОЗД. Лікар побачила якісь відхилення. Їй сказали, що може бути ризик генетичного захворювання. Вона рекомендує аборт за медичними показаннями. Для такого категоричного висновку поки недостатньо інформації. Тому я і прийшла до вас. Бо спеціалізація вашого центру – патологія вагітності. Може, лікар помилилась. Другий аборт я просто не переживу. Другий аборт? Півроку тому я завагітніла. Одразу пішла ставати на облік. Чесно зізналася, що довго сиділа на антибіотиках, лікувала виразку шлунку. Лікар сказала, що є ризик для майбутньої дитини. І я зробила аборт. Антибіотики – це так, ризик, але ж не пряме показання для переривання. Я так сильно люблю свого чоловіка. Ми лише рік як одружені. Я так хочу дитину від нього. Ми порадилися і вирішили краще на ранній стадії перервати, щоб наступного разу ми тепер ось таки. Добрий ранок. Добрий. Михайло Іванович, там у кафе пацієнтка Романчука плаче. Вже годину сидить. Я підходила, питала, чи може чимось допомогти, але вона не реагує. Поговорити з нею. Добрий ранок. Я можу вам чимось допомогти? Навряд чи. Я приїхала на останнє обстеження перед штучним заплідненням, але не зможу зробити процедуру. З медичним показанням? Щось не так з результатами обстеження? Ні, все так. Просто процедура не дешева. Сьогодні подзвонили з дому. Вночі кляті росіяни розбомбили наш будинок. Чоловік служить, я не знаю, як йому про це сказати. Тепер у нас ні будинку, ні грошей, нічого. Співчуваю. Але таких, як ми, повна країна. Війна. Але нічого. Якось вигребемо. Час не стоїть на місці. Поки не збираємо на послуги вашого центру, хто знає, чи лишається, що в мене здоров'яються клітини. Знаєте, у нас діє нова програма, в межах якої ви можете отримати частину наших послуг взагалі безкоштовно. Правда? Так. Залиште свої контактні дані у адміністратора. Я обговорю з керівником нового напрямку вашу ситуацію, і ми з вами зв'яжемося. Дякую.
Бро, що тобі ще треба на вечір Ланос? Мої плани все одно накрились. То в мене теж він бій. Оляна, зізнавайся, це ти намовила Лідою Лесю? На що намовила? Ну, щоб вони нас продинамили. У вас же там несподівано намалювалися якісь спільні плани. А ви не думали, що Леся і Ліда можуть самостійно приймати рішення? А не тому, що я їх намовила? Не зрозумів. Це на що вона натякає? Типу, що я більше не поновлюю сліді, а ти Лесі? Що сталося? Пацієнтка відмовилась від запліднення. Уяви, приїхала на фінальне обстеження, все пройшло, все супер, і раптом відмовилась. А це часом не така висока дівчина з темним довгим волоссям? Ну так, це вона звідки? Я її бачила з Гончаром. Він пообіцяв їй безкоштовні послуги в межах нової програми. О, це вже взагалі. Програмою керує Гуревич, а Гончар не може не запхати свого носа. Тепер ти бачиш, що він намагається мене посунути. Потім поговоримо. Наталя Русланівна, можна до вас? Так, звичайно, приходьте. Алло, Тимофій Васильович. Людмила Іванівна, я звільнився, тож готовий уважно вас вислухати. У мене виникла ідея створення пересувних пунктів для відбору біоматеріалу у потенційних пацієнтів та пацієнток. Максимальне охоплення обласні та районні центри. Не кожен може дозволити собі поїздку до Києва. А так ми будемо надавати первинні консультації і забирати біоматеріал на місці у Кріобанк. Далі людина думає, накопичує необхідні кошти і приїздить до нас вже із конкретною метою. Ну що ж, чудова ідея. Дуже розумна і правильна. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте. Тоді я запускаю реалізацію? Так, запускайте. Дякую. Чекайте, чекайте, Людмила Іванівна. А що ви робите сьогодні після роботи? Ну, поки особливих планів не маю. Прекрасно. Тоді ми з Джеком. Запрошуємо вас на прогулянку. Домовились. Напишіть, де саме ви гуляєте, я приїду. Гаразд. До зустрічі. Привіт. Можемо поговорити? Про що? У твою вагітність. Юра, ця тема закрита. Ти вже позбулась дитини? Не твоя справа. Я сумую. Давай зустрінемося. Юрій Назарович, якщо більше питань по роботі немає, дарма ви так. Загалом плід в межах норми. Розміри відповідають заявленому терміну вагітності. Ось. Тул, збільшень, будь ласка. Незначне потовщення шийної складки. Це патологія, так? Поки рано казати, природа такого потовщення може бути дуже різною. Це може бути кистозне новоутворення, або може бути і хромосомна аномалія, в будь-якому разі відхилення від норми справді. То що тепер? Тільки переривати. Спочатку зробимо аналізи. Хромосомну патологію треба або підтвердити, або заперечити. А вже тоді вирішувати долю цієї вагітності. Марина Борисівна, можна вас на два слова? Звичайно, я вас зверну. Ви хотіли щось обговорити? Ви в курсі, що Гончар у вас за спиною розпоряджається пацієнтками?
Він забирає їх у Романчука і перекидає в вашу програму. Навіть якщо так, не розумію, чому саме ви піднімаєте зі мною цю тему. Ну, бо я не зацікавлена, тому об'єктивна особа. Я працюю в цій клініці давно, і тут завжди був порядок, всі знали своє місце. Хотілося б, щоб надалі так лишилося. Порядок – це правильно. Тому пропоную домовитись. Якщо ви, Наталя Русланівна, розмовляєте зі мною як з керівником напрямку, не намагайтесь мною маніпулювати. Погана ідея. Відхилення справді є. Тут їх підтвердили. Тобі вже призначили переривання? Лікар каже, спочатку треба зробити аналіз. Є шанси, що це не генетичне відхилення і наша дитина нормальна. Вони будуть тягнути час і качати з нас гроші. А потім, коли термін буде значно більший, ніж зараз, виявиться, що і дитина з відхиленням, і аборт робити вже пізно. Не кажи так, будь ласка, я і так ледве тримаюсь. Я кажу правду. Це значно краще, ніж обдурювати себе ілюзіями. Є надія, що наша дитина нормальна, розумієш? Навіть якщо це один шанс зі ста, я зроблю всі аналізи і буду чекати результат. Я дуже хочу зберегти нашого малюка. Я тобі потім передзвоню. Побудете у палаті? Сестра візьме кров на каріотипування. Ну і зробила інші необхідні аналізи. Звичайно, робіть все, що потрібно. Чому ви плачете? Розмовляла з чоловіком. Він весь час говорить про аборт. Ніби він не вірить, що наша дитина може бути нормальна. Але ж вона може, правда? Шанси приблизно 50 на 50. Я б навіть хвору дитину не кивала. Я б її виховувала, любила. А мій чоловік, він дуже переживає і хоче здорового малюка. І якщо виявиться, що з хромосомами щось не так, я... Переживаєте, що вам доведеться робити вибір між дитиною і чоловіком? Як все пройшло? Успішно, як і завжди. А у вас багатоплідна вагітність. Бачив у графіку. Так, усе передлежання одного плода. Можете передоручити. У вас цілий штат. Могли б собі поберегти. Поки сили є, буду оперувати. А сили точно є? Виглядаєте не дуже, Богдане Петровичу. Олесь, знаєш, мені подзвонила однокласниця. Взагалі вона живе в іншому місті, але сьогодні в Києві на один день. Ну, знищили. Треба допомогти переночувати? У мене вільна кімната. Та ні, ночувати вона буде у нас з Максимом. Ми вже домовились. А, ок. А, ок. Але вона хоче десь посидіти. Ну, ти не проти, якщо я з нею сьогодні погуляю? Звичайно, ні. І не будеш ревнувати? Ні, це ж просто твоя однокласниця. А от я б тебе дуже сильно ревнував, якби ти ось так з кимось пішла гуляти ввечері. Розумієш? Якщо ти про наші спільні з Уляною і Лідою плани... Так, саме на них я і натякаю. А, так я б тебе заробки запросила разом з нами. Але ж ти не можеш, бо до тебе однокласниця приїхала. Тому вже іншим разом, добре? Ок. Так, звичайно. Леся, я чула, що з дівчатами Пламенович. Ще які. Візьмете мене з собою. Залюбки.
Ліда. Я тобі подобаюсь? Хоч трошки. Макс. Що? Що знову за жарти? Це не жарти, це дуже серйозне особисте питання. Мені здається, що час для обговорення серйозних особистих питань є час після роботи. Ну, але чомусь цей час ти не хочеш проводити зі мною, твій вибір Леся і Уляна. А мій вибір – це те, чим ми з дівчатами будемо займатися сьогодні ввечері. То чим же ви таким збираєтесь займатися? Максим, Марія Антонівна попросила, щоб ти допоміг. Вже біжу. Зайди до неї. Ліда, я знаю, куди ти йдеш з Лесею і Уляною. Можна з вами? Так, звичайно. Добрий день. Добрий. Я шукаю Валентину Тетерську. Вона тут на обстеженні. Я її чоловік. Хвилинку. Так, бачу. Валентина зараз у палаті і шукає на результати аналізів. Угу. Марина Борисівна, добрий день. У мене до вас справа. У мене до вас теж. Хто перший? Давайте ви. Скажіть, як довго ваша наша лабораторія робить аналіз на каріотип? Протягом доби, а що? Я взяла пацієнтку, вона переживає через ймовірні генетичні відхилення у дитини. Хочу дати якесь розуміння, коли буде результат аналізу. А у вас що? Я сьогодні розмовляв з однією жінкою, думаю, їй допоможе ваша програма. Вона проходила обстеження у Романчука, але запліднення не потягне фінансово. Її будинок розбомбили, а чоловіку ЗСУ. Може, вдасться щось зробити? Звичайно, вдасться. Ви завжди чуєте людей і готові їм допомогти. Тому я завжди ваш союзник. Дякую вам. Ігор, чому ти приїхав? Відчув, як сильно ти переживаєш, вирішив підтримати. Я так хвилююся нашого малюка. Звичайно. Ми дуже хотіли дитину. Ну, але ж здорову дитину. Може, він і здоровий. Лікар сказали 50 на 50. Звучить не дуже оптимістично. Навіть якщо патологія підтвердиться, ти розумієш, що я буду відчувати? Другий раз вдома вбивати свою дитину, ти розумієш? Валя! Валя! Ти нікого не вбиваєш. Ну, я розумію, що у тебе нерви, гормони. Не треба драматизувати. Лікарі зроблять тобі операцію. І ти позбудешся цієї небажаної вагітності. Ну, не плач, ну, ти знаєш, як сильно я тебе люблю. Правда, любиш? Правда. Мене... Ти мене найдорожче. Ти найрідніша моя людина. Я з тобою хочу прожити все своє життя. Я хочу з тобою велику сім'ю. І багато дітей. Все буде. Тільки не плач. Ось так краще. А зараз ляж. Лягай, відпочинь. Заспокойся. А я піду знайду лікаря, запитаю, чи є новини. Підкажіть, як потрапити до вашого директора? Чи хто тут у вас головний? Богдан Петрович зараз на операції, але ви можете поговорити з його заступником. Чудово. Як його знайти? Кабінет Юрія Назаровича ось там, коридором, треті двері ліворуч. Дякую. Чар підбиває мою пацієнтку перейти у програму Гуревич, щоб не платити мені за запліднення. А Гуревич йому така: звичайно, я вас завжди підтримую. Мене це просто бісить. Гончар. Вже і Гуревич обкрутив, не тільки Руденко. Просто як зірий коханець.
Та ніякий він не герой. Він негідник, який у мене за спиною намагається підкусити мій авторитет, забрати моїх пацієнток і завалити моє відділення. Я хочу його витурити з нашого центру. Вітя, я теж цього хочу. Але потрібна хоч якась формальна причина. Так. Доброго дня. Доброго дня. Мені потрібен Юрій Назарович. Це я. Моя дружина вагітна? Так. У дитини генетична патологія. А лікар замість того, щоб скерувати на аборт, дає їй хибну надію. І назначає додаткові аналізи. Прізвище лікаря я. Та звідки я знаю? Прізвище моєї дружини Тетерська. Валентина Тетерська. Ви можете з'ясувати, що за лікар нею займається? Так, бачу. Валентина Тетерська. Віктор Михайлович, договоримо потім. Добре, пізніше зайду. Дякую. Тепер уважно вас слухаю. Ну, як ви? Вже краще. Заспокоїлась. Ігор допоміг. Мій чоловік, він приїхав, щоб мене підтримати. Підтримка рідної людини – це важливо. То що ви вирішили? Я дуже сильно люблю свого чоловіка. І дуже хочу народити від нього. І він цього дуже хоче. Тому я буду чекати результатів аналізів. І вірити, що з малюком все добре. Чекати ж недовго, правда? Результати аналізів будуть протягом доби. Трикімнатна біля метро? А поверх який? Добре, мені підходить. А коли можна подивитись? Домовились. А, чекайте, я забув сказати. У нас ще котик є. Дуже акуратний. Це проблема? Взагалі ніяк? Добре, набирайте, коли буде ще варіант. Марина Борисівна. Марина, що сталося? Складно пояснити. Я зрозумію. Щойно я зустріла свого колишнього чоловіка. Неприємні спогади. Ми одружилися. Я завагітніла. Самовпевнено вважала, що як лікар, я все знаю. Тому пропустили генетичний скринінг. Дитина народилася з патологією. Померла у перші місяці життя. Відчуваю. Я шукала проблему в собі. Зробила купу аналізів. А потім виявилося, що мій чоловік чудово знав про свої погані гени. Просто нічого мені не сказав. І давно це було? Майже 5 років тому. Зрозуміло, я одразу попала на розлучення. Я жила слово, що він зробить вазектомію. То він зараз тут, у нашому центрі? Приїхав підтримати вагітну дружину. Пам'ятаєш, я казала тобі про вагітност? Імовірною генетичною патологією. Це вона. І ти тепер знаєш, якими будуть результати аналізів? Навіть боюся подумати, чи були у нього інші жінки після нашого розриву. Він так віддається стосунка. Так кохає. Що кожна хоче від нього дитину.
Я теж хотіла. Але ну чому? Як та Фужа? Хочеш, я з ним поговорю? Та ні. Я сила. Я зможу. Просто важко. Це все. Я просто хочу, щоб моя дружина менше страждала. Вона весь час плаче, переживає. А. Зробіть її аборт. І нехай вона забуде про цю невдалу вагітність. Я вас зрозумів. Ну, дивіться. Переривання за медичними показаннями. Це наша стандартна практика. Можу це зробити. Хоч зараз. Але послуга за послугу. Я зроблю. Усе зроблю. Я заради неї на все готовий. Головне, щоб Валя більше не плакала. Її так люблю. Чекаю вас наступного тижня, якраз будуть результати аналізів. Дякую, до побачення. Вітя, танцюй. Скоро з'явиться офіційна скарга на Ганчара, з якою я зможу піти до Карпенка. Але мені ще потрібна твоя допомога. Я готовий. Супер. Скажи, наскільки близькі у тебе стосунки з Наталею Ярославою? А звідки ви? Що вона зможе зробити тебе? Все, що завгодно. Михайло Іванович, я якраз вас шукаю. Слухаю. У мене до вас прохання. Щодо однієї пацієнтки, тетерське прізвище. Зможете їй зробити повторне ультразвукове дослідження? А що, вона так і з першим? Її веде Гуревич, а вона, як ви знаєте, не є штатним лікарем-гінекологом. Я повністю довіряю досвіду Марини Борисівни. Але без проблем зроблю пацієнтці повторне ультразвукове дослідження. Добрий день. Добрий. Моє прізвище Гончар, я акушер-гінеколог. Заступник директора центру попросив мене перевірити ваш попередній діагноз, якщо ви не проти. Ні, я не проти. Добре, тоді ходімо зі мною. Які плани на вечір? Хочеш до мене в гості? Хочу. А, до речі, Сердюку надійшла офіційна скарга на Гончара. Є шанси його змістити. Допоможеш мені? Що треба робити? Підтвердити некомпетентність Гончара. Це як? Я тобі потім все поясню. А зараз він приведе до тебе пацієнтку тетерську. Просто зроби його ОЗД. Тетерська – це та, яку приводила Гуревич? Саме так. Я тобі потім все поясню. Наталя Руслановна, можна? Потрібна повторна ОЗД діагностика. Так, звичайно, проходьте. Не заважаю. Деталізуйте мені, будь ласка, цю ділянку. Пацієнтка, вона мала чекати результати аналізів. А я її Михайло Іванович кудись повів, здається, на повторний ОЗД-огляд. Повністю погоджуюсь з думкою Марини Борисівни. ОЗД не вказує однозначно на генетичну аномалію. Тому без результатів скринінгу не можна приймати рішення про переривання. Марина Борисівна теж сказала чекати аналізів. А скажіть, чому виникають ці аномалії?
Переважно це спадковість. Ген одного з батьків. Якщо в сім'ї серед родичів були подібні випадки, то ризик дуже великий. Ну, в мене такого немає, не було. Але я вже робила генетичний аналіз, перевірялась про всяк випадок, бо мій чоловік дуже хоче здорову дитину. То він теж перевірявся? Звичайно. І ви бачили результати цих аналізів? А чому ви питаєте? Ігор? Лікар питає про результати генетичних аналізів, які ми з тобою робили. То ви, я той самий Ігор. Може, одразу запишетесь до мене на вазектомію? Що? Що ви собі дозволяєте, Михайло Іванович? Питання правильне, але не до мене. Ігор, що відбувається? Все нормально. Я домовився, Юрій Назарович зробить тобі аборт, і ми звідси поїдемо. Чекай, аналіз! Аналізи вже готові. На жаль, вони все підтвердили. Брехня! Аналізи будуть готові лише завтра. Ви брешете пацієнтці, щоб змусити її перервати вагітність. Ваш чоловік знає про свої проблеми з генами, але не каже вам правду. Як? Ігор, це правда? Я... Ай... Ой... Ай... Санітарика там, пошвидко! Двоглядово. Це ж ти довів мою дружину. Ти сам її довів свої брехни. Будете відповідати за це перед комісією. Я хочу в міністерстві. Господи. Тепер ви розумієте, чому я вас просив написати офіційну скаргу на вечора? Я напишу. Я все напишу. Тримай. Тут усе, як ти і просив. Тепер Глевич і Гнічан мають притихнути. Дякую. Те, що треба. Ходімо. Чому така таємничість? Я ж могла їх принести тобі в кабінет. Ось чому. Що з нею? Сильна кровотеча. Самовільне переривання вагітності. Вона сильно розхвилювалась. Це я винен, що так сталося. Припини, це точно нічого не було. Я врізав цьому Ігорю. Не стримався. Вони з Сердюком явно змовилися. Сердюк сказав, що аналізи підтвердили патологію. Аналізи ж були тільки завтра. Сердюк вже зараз збирався робити її аборт. Я не розумію, чому у чоловіка не вистачає мужності сказати дружині правду. Можна врешті-решт всиновити дитину. А бездумно штовхати на аборти – це прямий шлях до хвороби. Я вже мовчу про моральну сторону. Не всі такі правильні, як ти. На жаль. Ви якось несподівано перейшли на ти. А, мені нормально, але якщо хочеш, можемо знову на ви. Та ні, краще на ти. Пацієнтку в палату. Все вводите за призначенням. Так, Богдан Петрович. Добре, зараз зайду. Всі медичні показання для переривання вагітності – ось вони. Але Гончар їх проігнорував. Богдане Петровичу, ситуація справді кричуща. Гончар Гуревич змовилась, він влазить в роботу мого відділення, стрибає через мою голову. Сьогодні взагалі побився з чоловіком пацієнтки. Ось офіційна скарга. І на непрофесійні дії, і на фізичне насильство. А це вже пахне не лише комісією, а й криміналом. Богдане Петровичу, викликали? Заходьте, Марина Борисівна. Ось від чоловіка вашої пацієнтки надійшла скарга. Колеги наполягають на скликанні комісії. Це все? Хіба цього мало? Ось результати УЗД. І ви, Гончар, бачили, що є прямі показання для переривання. Та ні, прямих не було. Юрій Назарович,
пропонують поговорити з чоловіком пацієнтки. Ви і я. Гарантую, що після цієї розмови він добровільно відкличе свою скаргу. Я не дозволю вам на нього тиснути. Я не збираюся це робити. Якщо він не відкличе скаргу, я готова відповідати по повній. Разом із Гончаром. Домовились. Як Валя? Я можу побути з нею? Я чоловік. Я просто побуду поруч, а потримую за руку. Добре, я не проти. Не знав, що ти тут працюєш. А я не знала, що пацієнтка, яка переживає через ймовірну генетичну проблему дитини, твоя дружина, Ігор. Світ тісний. То ви знайомі? На жаль, так. І дуже близько. Настільки, що мені відомо, що Ігор є носієм генетичного захворювання, яке унеможливлює для нього народження здорових біологічних дітей. Навіщо ти знущаєшся з дружиною? Змушуєш її переживати, плакати, робити переривання? Будь ласка. Не кажи Валі, бо вона мене кине. А я без неї не можу. Протягом наступного тижня ти маєш зробити вазектомію в нашому центрі. Якщо не зробиш, твоя дружина про це дістається. Обіцяю, що все зроблю. Впевнена, що Юрій Назарович залюбки тобі допоможе. І, до речі, ти там скаргу написав. У Гончара. Треба її анулювати. Добре. Юрій Назарович, ще є якісь питання? Тоді до побачення. Не питайте. Тепер точно всі. Ну, ходімо. Ліда, почекай. Я не знаю, що у вас тут за таємниці, що це за жіночий клуб, куди нас з Андрієм не взяли, але я щиро бажаю вам гарно провести час. Що смішного я сказав? Макс, ми йдемо плести маскувальні сітки. Вирішили ходити кілька разів на тиждень, вечорами після роботи. Хочеш, ходімо з нами. А мені можна? Звичайно, можна. Додаткові руки зайвими не будуть. Ну, то ходімо. Ходімо. Якщо чесно, я досі почуваюся винним за те, що сталося. Я піддався емоціям, наговорив зайвого. У неї через нерви сталася ця кровотеча. Тому я залишусь почергую, хоч сьогодні і не моє офіційне чергування. За графіком, наче у Гуревичу? Так, Марина теж чергує. Зрозуміло. Тоді спокійного чергування. Дуже. Добраніч. Дармат лишився. Я би сама нормально впоралася. Завдяки тобі не стало скарги, з якої Сердюк міг би викликати мене на комісію. Ти вирішила проблему, я твій боржник. Насправді, одна проблема у нас точно залишилася. Яка? Карпенко показав її висновки ОЗД, підписав мною та Бояна. Згідно з обома, у пацієнтки були прямі показання для аборту. Це абсурд. На ОЗД не було однозначної картини. Але вона була у висновках, які я бачила. Лікар ОЗД їх фальсифікувала. Гарний вечір. Дякую, що витягнули мене. Давно я так приємно не проводила час. Не хочеться вас відпускати. Але вже пізно. А завтра на роботу. Тоді я відвезу вас додому. А наступного разу домовимось на вихідний. Щоб було більше часу погуляти. Добре? Добре. Джек, вперед. Оп. Цінувати, цінувати, жити.
Поїхали до мене. Поїхали.